Нас атакують. Я не трогаю. Родной, забил Володський суд или что, блядь? Это ты забил? Это ты забил, красавец. Хочешь вспомнить? А что ты такой красивый? Да мы с тобой вообще... Да если нас завтра будет больше, то что? Ганьба ментам! Ну что ты говоришь? Что ты тут не говоришь? Разверните с другую сторону! Куда ты пиздец? Вот ты хочешь всем выйти, скажи ему. Что? Вы совесть продали свою. Нормально. И у меня хорошо. А будет лучше, поверь. Всегда. Ваша зарплата на круги. Там пацаны гибнуты за этой гниды. А вы его защищаете. Вы на чьей стороне? Что ты пиздец? Вы клятву кому давали? Я не хочу на твоих фотках быть. Только фотик мне не подобается. Можно скинуть на почту. Ви нападаєте на журналіста. На журналіста нападаєте. Можливо, вам невідомо 171 стаття Кримінального кодексу? Яка? 171 перешкоджання журналістській діяльності. А перешкоджання в роботі правоохоронних органів. Вам хто він виконує свої професійні обов'язки. Ви нарушаєте свободне передвиження. Повторюю. Чи тобі прийде? В Ростові. В Ростові, правда. Нормально не кинув. Тобі ж не перший раз. Привіт всім! Ні. Чим ти можеш зацепити? Чим? Що там треба? Давайте телевидение. Нацгвардія, ви з нами. Нацгвардія, ви хоч з нами. Не напирайте. Зараз привіт старший начальник. Добре, що вам назад. Це 15 метрів. Донбас. Лежи, станови. Стоїм? Віше рін. Віше ліс добре розмовляти. Так, батя, тихо, батя, батя. Москальці, блядь. На кой мове розмовляє? Звідти, українець, блядь, чи хто ти? В'ячеслав Павлович. Окупант ти, блядь, окупант ти, блядь. Українці, українці розмовляють українською мовою. А це окупанти прийшли. Які проблеми? І команди дають. Якою ти мовою даєш? Правильно, блядь. Хлопці, ну куди ви набираєте? Пацаны, вот вас и дрессируют. Правее, левее, иначе собака левых. Причем кацапский. Ну да, правее, левее. Правее, левее, блин. Ты же проборахлился? Ну, продеваюсь потихоньку. Ой-ой, я голый. Я 31-го здорового міністра в Верховній Раді, де дивиться, чим вони. Шість, це коленьки.